Іра, так. З чим у тебе асоціюється осінь? З мріями, книгами, чаєм, каміном, дощами та теплими обіймами. А у тебе? У мене з холодними батареями, застудою, малиновим лікувальним чаєм та мокрими від дощу ногами. Денисе, в тебе часом осінньої хандри немає? Можливо, от зараз подивлюсь наступний сюжет і зрозумію, що це таке і як з цим боротись. Тож, якщо і у вас осінь викликає трішечки смутку, не перемикайте. Чи помічали ви, що пори року впливають на наше самопочуття? Восени, коли листя починає опадати, повітря стає прохолоднішим, а день коротшим, у нас змінюється настрій та рівень енергії, з'являється відчуття смутку та втоми. Це явище називають осінньою хандрою. Що це за стан і чи можливо його уникнути? Все, що ми бачимо навколо, нас навчили бачити. Тобто це така додаткова інформація, яка передається нам ще й з наших сімей, від покоління до покоління, про те, що знову осінь, буде холодно, буде мрякво, буде нудьга, буде там темний час. В осінній період ми отримуємо менше вітаміну D, який впливає не лише на імунну і ендокринну системи, а й на ментальне здоров'я. Тому дедалі рідше виходимо з дому, натомість прагнемо загорнутися у затишний плед і насолоджуватись запашною кавою або зеленим чаєм. Тому хандра і нудьга – це нормальний стан, який зазвичай він короткочасний, він не глибокий за переживаннями, тому що людина не може знаходитись в гарному настрої 24/7. Якщо ми говоримо, що у нас буває хвилеподібний настрій, то він гарний, то він змінюється на якийсь такий трошки апатичний, це є нормально. Головне, щоб це не тривало протягом 10-14 днів безперервно. Аби подолати осінню пригніченість, варто уникати думок, що осінь нас в чомусь обмежує. Від дощу завжди можна захиститися парасолькою і гумовими чоботами. Частіше виходьте на вулицю та дихайте свіжим повітрям. Думайте про те, що вас заспокоює. Чому? Тому що є певні такі механізми внутрішні, що коли ми недоотримуємо достатньо кисню, то у нас може трошки менше вироблятися нейромедіатори – дофамін, ендорфін, окситоцин, серотонін. Тому прогулянки – це дуже важливо. Корисними будуть зустрічі з друзями. Відвідайте разом театр, виставку чи концерт, поїдьте кудись у подорож. Здоровий сон – запорука гарного настрою будь-якої пори року. Але в умовах війни виспатись не завжди вдається. Постійні повітряні тривоги та переживання погіршують якість сну. Один з варіантів, що ми можемо зробити, це виписувати думки. Це можна робити і в денний час, і, наприклад, якщо от ви не можете довго заснути, піднімайтеся, сідайте і виписуйте свої думки. Тобто ці всі внутрішні комунікації, діалоги, їх треба перекласти на папір. І тоді, зазвичай, людині стає легше, тому що вона, окрім того, що думки її, викладаються на папір, і це полегшує її стан переживання. Фізичні вправи – чудовий спосіб провести час і уникнути нудьги. Восени також важливо дотримуватись здорового харчування. Вживайте суперфуди, багаті на клітковину, вітаміни та амінокислоти, які підвищують стресостійкість організму. Це овочі, листова зелень, кисломолочні продукти, морська риба, бобові та цільні злаки. Було б добре, якби це були яскраві продукти, які зазвичай і дуже багато в собі містять вітамінів групи Б і вітаміну А, які необхідні для нашої психіки. Але якщо ви тривалий час відчуваєте глибоку внутрішню апатію, втому, відсутність апетиту і небажання спілкуватися з людьми, зверніться по допомогу до фахівців. У вас може бути осіння депресія, а це вже зовсім інша історія. Депресія – це є медичний діагноз, який встановлюється лікарем-психіатром, має певну симптоматику і зазвичай є вже наслідком певних психоемоційних станів, які людина проживає протягом місяця, двох тижнів, іноді до півроку, іноді більше, але не звертає на них уваги і не звертається за допомогою.
Отже, навіть з настанням холодів ви можете зберігати позитивний настрій та насолоджуватись унікальною красою осені. Якщо почуваєтесь пригніченими, більше відпочивайте, приготуйте улюблену страву, знайдіть нове хобі та спілкуйтеся з людьми, які вас надихають. Адже маленькі радощі допомагають підтримати ментальне здоров'я.